Вітаю! У мене в руках фільтр салону до автомобіля Шкода Фабія 2009 року випуску з бензиновим двигуном 1.2. І зараз я спробую його замінити. Отже, в інструкції до фільтра вказано, що він знаходиться в нижній правій частині панелі і час для його заміни необхідний 15 секунд. Щоб витягнути старий фільтр, потрібно на кришці цього фільтра, яка його власне тримає, два фіксатори зсунути до середини. Далі кришка ця повинна знятись. Ось вона. І фільтр витягуємо вниз. Ось фільтр в мене в руках. Тепер новий фільтр. Так само, тільки є один нюанс, що тут є вказані стрілочками напрямок повітря, airflow. Тобто цей напрямок повітря або стрілочки мають бути в сторону водія. Тобто повітря заходить звідси і виходить в сторону водія через канали повітряні. І, враховуючи, що ця стрілочка до водія, вставляю цей фільтр на місце. І далі ось цю кришку з двома фіксаторами вставляю і фіксатори знову ж таки розводжу в сторони, щоб вона зафіксувала. Отже, як було видно, це насправді проста процедура і її самому досить нескладно виконати. Якщо це стало комусь в нагоді, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо в принципі цікаві мої відео, мої роботи. Ну і до зустрічі в наступних відео.